Новини на Суспільному. Волинь. У студії Павло Мельничук. Доброго ранку. Майже 100 тисяч пачок цигарок намагалися привезти до Польщі контрабандисти. Мікроавтобус, заповнений контрафактними сигаретами, затримали волинські прикордонники поблизу державного рубежу. Йдеться на сайті Держприкордонслужби. Тютюнові вироби вилучили, підакцизні товари і машину оцінили у 4 мільйони гривень. У Луцьку під час руху задимілася маршрутка з пасажирами. Про це в соцмережі написала користувачка Юлія Ященко. Це сталося напередодні в маршрутному автобусі номер 22, що курсує від села Милуші до вулиці Карбишева. Не можна було вийти, а всередині море диму і паніка, коментувала свій допис лучанка, яка знаходилася в цей час в автобусі на місці біля водія. Водій вибіг на вулицю та відчинив аварійною кнопкою двері. Вогонь загасив вогнегасником до приїзду пожежних. Інформації про травмованих немає. За три дні у Луцьку склали 24 протоколи за порушення правил паркування автомобілів. Як йдеться на сторінці муніципальної варти в соцмережі, інспектори виносили протоколи про адмінпорушення власникам автомобілів, які були залишені на газонах та тротуарах. За даними муніципалів, таке порушення передбачає штраф у розмірі від 340 до 1360 гривень. Розмір штрафу визначить комісія виконкому міської ради. Під час засідання 22 червня Центральна виборча комісія прийняла рішення про реєстрацію трьох чергових кандидатів-самовисуванців в межах виборчих округів номер 20, 21 та 22 на Волині. Кандидатом у депутати в окрузі номер 20 зареєстрували Вадима Ваврищука. Він народився 15 червня 1974 року в Локачах Волинської області. Громадянин України, протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища, пенсіонер, безпартійний, проживає в місті Луцьку. Судимість відсутня, самовисування. Кандидатом на виборчому окрузі номер 21 став Олександр Калюжний. Він народився 4 квітня 1970 року в місті Ізюм Харківської області. Громадянин України, протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта загальна середня, фізична особа-підприємець. Безпартійний, проживає в місті Ковелі Волинської області. Судимість відсутня, самовисування. На виборчому окрузі номер 22 ЦВК зареєструвала Тараса Шкітера. Він народився 24 листопада 1990 року в Луцьку. Громадянин України, протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища, директор громадської організації «Громадянський рух Свідомі». Безпартійний, проживає в місті Луцьку. Судимість відсутня, самовисування. Цією інформацією ми завершуємо випуск. Стежте за нашою сторінкою UA Волинь у Facebook і на нашому сайті. Їх адресу ви бачили на екрані.